Спілок поновилися ці розмови, і світ став впевненіше висловлювати свою позицію з цих питань в тому числі. Ну, звичайно, що з терористами ніхто ніколи жодних перемовин не веде. І президент Володимир Зеленський під час виступу перед депутатами Парламентської асамблеї Ради Європи також заявив, що не вважає за можливу дипломатію з Росією за нинішніх умов, повідомляє про це знову кореспондент видання «Європейська правда». Далі цитую: «Дипломатія – найпотужніший інструмент, коли не працює зброя. Дипломатія сьогодні з Росією бути не може. Не може бути такої дипломатії, яка була, не може бути поваги до керівництва, яке вбиває, захоплює і не поважає міжнародне право», сказав дуже дипломатично наш президент перед депутатами ПАРЄ. А підкреслив також, що не може бути такої ситуації, коли провідні європейські держави та світ підтримують територіальну цілісність України та ізолюють Росію, а, цитую, деякі держави продовжують розмовляти, немов нічого не відбувається. Тому мені здається, що на сьогодні дипломатична ізоляція Росії – це важливий тиск, сказав президент, додавши, що Росія не повинні знати, що ця війна відбувається в Україні через те керівництво, яке вони самі обрали. Також під час виступу президент Зеленський до інших речей також закликав. Докладніше розпитаємо нашої кореспондентки Марина Моєсеєнко. Бачила і чула все на власні очі. Прямо зараз з нами на прямому зв'язку. Марино, вітаю. Далі слово вам. Вітаю. Буквально за годину закінчився виступ президента України Володимира Зеленського, який тривав майже годину в сесійній залі у режимі відеоконференції. Володимир Зеленський, президент України, звернувся до парламентарів зі проханнями щодо того, щоб посилити можливості щодо організації трибуналу та фіксації та відповідальності за військові злочини з боку Російської Федерації, які численні наразі, і президент Зеленський закликав безпосередньо взяти участь в тому, щоб організувати всі необхідні юридичні процеси для трибуналу, для фіксації та розслідування військових злочинів. Також президент Зеленський запевнив, що міжнародна організація Парламентська асамблея Ради Європи може стати першою в історії, яка безпосередньо визнає Росію країною агресором. Я прошу дати пряму мову президенту України Володимира Зеленського. Юридичні механізми будуть створені і запрацюють. Це стане одним із найпотужніших гарантів довгострокового миру. Пані ПАРЄ може стати першою міжнародною організацією, яка саме так визначає Росію як державу-тероризм. Але ми побачили і потужність справжнього діалогу між нами, діалогу про те, як зупинити терор. Європа може відіграти історичну роль у створенні спеціального терміналу, що зможе агресію Росії проти України. Також Володимир Зеленський звернувся з проханнями, якщо можливо, з боку європейських держав, яких представників тут представлені в парі 46 європейських держав, до всіх звернувся з проханням, якщо це можливо, надати гуманітарну допомогу у вирішенні гуманітарних питань в Україні. Також закликав дотримуватися посилення умов санкцій з Російською Федерацією, бо саме посилення санкцій президент Зеленський вважає гарантією миру і вагомим та ефективним інструментом для досягнення цього миру. Також закликав європейських парламентарів, аби Росія відчула нулі на своїх рахунках за рахунок того, що будуть впроваджені та посилені санкції. Така ситуація. Наразі ми слідкуємо за перебігом подій. Результати сесії Парламентської асамблеї Ради Європи будуть оголошені завтра. Щодо підсумків роботи, про Україну говорить багато. І сьогоднішнє відеозвернення президента Зеленського, звісно, ще більше підняла теми України безпосередньо на засіданні сесії, на різних дискусійних панелях. Студія.
Марино, за такі важливі новини з дипломатичного фронту нашого Марина Моїсенко із Страсбурга, де триває осіння сесія парламентської асамблеї Ради Європи, до нас долучилася. Дякую, колего. До нових зустрічей у нашому ефірі. І нові дані стосовно ситуації на Запорізькій АЕС оприлюднив Енергоатом президент.